80 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни тиснуть одразу на кількох напрямках. Найскладніше на Авдіївському та Новопавлівському. Сумарно там 44 спроби прорвати українську лінію оборони. Наступають окупанти і в районі Лиману. Одним зі стратегічних завдань ворога залишається захоплення Часового Яру, містечка неподалік Бахмуту. За минулу добу на цій ділянці фронту зафіксували 16 ворожих штурмів. Відбувають їх і завдяки безпілотнику «Валькірія» БПЛА української розробки, який може вистежувати окупантів та їхню техніку далеко за лінією фронту. Тож, які технічні характеристики, як працює дрон безпосередньо на позиціях, розповість наш воєнкор Руслан Сміщук. Це безпілотник українського виробництва «Валькірія». Він може перебувати в небі 1,5 години та долати дистанцію майже 40 кілометрів. Висота, можна літати на метрів, да, і теж вести розвідку або коректировку. Теж там залежно від борта. Є які просто до розвідка політав, пофотографував, і дешифровка займається людина. Є таке, що просто полетів, знайшли ціль, і по ней вже артилерія працює. Запуск. Вартість комплексу близько 20 тисяч доларів. У наборі два борти, вони взаємозамінні. Є батареї, ноутбуки з програмним забезпеченням, камери, карти пам'яті та антени. Усе разом дає результат. В основному техніку дивимося, де скупчення за лінією самого фронту. І якщо є чимось доставати, то передаємо координати або із сусідніми підрозділами теж взаємодія, і вони там вже самі працюють по наших відео. Останнє – це на ход танки і ці ствольна артилерія. Скупчення було це за Бахмутом. Да. Було таке, що за сам Бахмут залітали. Швидкість «Валькірії» 17 метрів на секунду. На низькій висоті її важко вразити. Але найбільше користі від безпілотника, коли він ніби зависає над ціллю. Водночас у комплексі потужний захист від ворожого реба. Реб впливає, але вона устойчива більш, ніж інші. Тобто вона може пролетіти сама там по направленим там маршруту. І коли з'являється зв'язок, і з'являється вона все. Або управління просто іноді пропадає, але відео стається. Mavic летить максимум це 3 кілометри пролетіти, і щоб коректировку провести, це іще з зумом він. Щоб батарею не палить, сильно далеко залітати, і просто зумом, і все. І 15 хвилин для того, щоб просто картинку подержати і улітати назад. А цю птичку, якщо не сильно далеко знайшли, то можна хвилин 20-30 над ціллю кружляти, зависати. Фіксувати ціль і буде там ставити определений радіус, і вона буде просто кружляти і тримати картинку для коректировки. Працювали і з мавіками, і з матриксами, ну, трошки більше, і з фуріями працювали. І були німецькі пташки у нас, вектор. Для коректировки, в принципі, зараз валькірів вистачає. Ну, матрас так само. Матрас, валькірія. От. Фурія дуже теж чудово коригує вогонь. Якщо на рахунок валькірії, то вона себе дуже чудово показує під ребом. Літає навіть, якщо її там глушать, і які там різні подавлення. Тобто сканери частот показують, що там будь-які подавлення йдуть частот, вона все одно летить і повертається. Тобто за півроку ще не втратили ні одної. За сприятливих умов «Валькірія» може підійматися в небо близько 5 разів. Крайній виліт був успішним. Недавно знайшли позицію мінометну. От, там відпрацювали по ній. Тобто роблять засічки, бували, знаходили, прямо град виїжджав.
працював. Таке знаходимо багато. Раніше вони трошки були дерзкі, то і танки виїжджали, працювали, то і танки знаходили. Був танк, знайшли, він виїхав прям. І... Наглі русські, так сказати, виїхали в чисте поле, возле посадки почали стріляти з танка. Ми якраз були в повітрі. Тепер більше вони не стріляють. Аеророзвідники переконані, чим більше таких комплексів матимуть сили оборони, тим більше втрат зазнаватимуть росіяни. Головне, аби було чим працювати по ворожих позиціях. З Донеччини Руслан Смещук, Василь Дендін та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.